Комунальники продовжують ліквідовувати наслідки стихії, що пройшла два тижні тому. Ураган Юлія повалив більш ніж 400 дерев в Одесі. Дерева та гілки падали на будівлі, авто, в центрі міста загинула одна жінка. Багато сухостою впало і на лінії електропередач у дворах в різних районах. Наприклад, на Сегецькій 15А люди більше доби просиділи без світла. Ветка там одна большая упала, так как я видела, там большая ветка падала. А вот ближайший вот ураган, когда был, вот тут упала ветка, на этом дереве, потом там упала, вот здесь падала ветка. Страшно, детей в школу отправили, а начался ветер. Угу. Уже начали думать, как назад будем идти. Долго ли без света пришлось просидеть? В прошлый раз у нас, по-моему, трое суток не было света. А это лично у нас, потому что у нас тут выбило свет на коридоре. А в этот раз? А в этот раз один день. Стихія пройшла, проблеми залишились. На деяких деревах досі було чимало сухих гілок. Місцеві мешканці неодноразово звертались до комунальних служб і незабаром послідувала реакція. После стихии здесь много веток было обломано и попадали на провода, на дома и так далее. Потому что, как вы видите, тополя все старые. Сейчас сухостой вот с помощью техники мы поудаляем. То есть мы как бы действуем в рамках не только как работы, но и как бы... Инициативы личные, потому что сотрудники, которые работают, не задействованы от ЖКС. Был ураган и показало нам о том, в каком состоянии у нас этот фонд, зеленый фонд нашего города, что нужно регулярно смотреть и подрезать сухие деревья. Окрім співробітників, які проявили особисту ініціативу, представникам ЖКС вдалося задіяти автовишку висотою 22 метри. Депутат міськради відзначив важливість такої співпраці з комунальними службами. Очень приятно, когда тот человек, скажем, занимает свое рабочее место. То есть на месте, всегда мы говорим, да, этот человек на своем месте. Владислав Распоровский молодец, он занимается, мы всегда обращаемся к нему, реагируем. В цьому районі після урагану було більш ніж півсотні подібних звернень щодо сухостою. 38 дерев були повалені повністю. За словами комунальників, усі міські служби спрацювали на високому рівні при ліквідації наслідків стихії.